Дякую, Катерино. Ми так уважно слухали вже з новими гостями, народними депутатами, які завітали до нашої студії. Я одразу їх представлю. Це Олексій Рябчин, фракція «Батьківщина». Пане Олексію, доброго вечора. Добрий вечір. Та Ігор Мосійчук, народний депутат України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Ігоре, доброго вечора. Давайте одразу дуже коротко спробуємо обговорити все ж таки звіт робочої групи з питань перевірки фактів щодо корупції в уряді. Так, зокрема, пригадаємо і реакцію Юрія Луценка, який сказав, ну що фактично не почув нічого нового і що ця робота була фарсом. Але так само ми знаємо, що і Володимир Гройсман все ж таки вирішив продовжити на 2 тижні роботу цієї робочої групи. От ви послухали звіт, пане Ігоре, от що ви скажете? От ваш коментар. Його ми не почули. Для початку я скажу так. Я був членом робочої групи, але в момент, коли Борислав Береза став головою, я написав заяву на ім'я спікера і вийшов з складу робочої групи, хоч мені досі приходять смс. Насправді я нічого не втратив. Чому? Тому що жодної додаткової інформації, крім той, яку ми вже чули на спільному засіданні комісії, немає. Те, що сьогодні відбулося в залі, я маю на увазі звіт Борислава, дуже слабо. Чому слабо? Тому що не названо жодного з прізвищ керівників, які були причетні до розтрат, окрім 2 нардепів, яких, Мартиненко і Єремєєв, які нібито за чимсь десь стоять. Запитували їм імена, Борислав не назвав. Другий момент і аспект по робочій групі, і головний, на мою думку, це неефективний інструмент. Так само, як неефективний інструмент і ТСК, тобто спеціальна комісія. Необхідно парламенту для таких випадків, для випадків, які можуть бути в майбутньому, приймати закон про тимчасові слідчі комісії. Він підписаний всіма керівниками фракцій коаліції, він зареєстрований, він готовий до прийняття, чомусь керівництво парламенту не виносить його на розгляд. Пане Гребенко, всі депутати, які заходять до цієї студії, з абсолютно різних фракцій, не лише коаліційних, всі готові голосувати, всі ратують. Але чомусь на порядку даному не бачимо вже наступного тижня. Треба запитати Володимира Борисовича, чому? Я думаю, що питання, відповідь на питання чому прихована не в парламенті, а на Банковій. Тому що існування тимчасових слідчих комісій – це інструмент при проведенні процедури імпічменту президента. Скільки в нас не було президентів, скликань парламента, скільки разів говорили про прийняття закону про слідчі комісії і закону про імпічмент, і його не приймали. І це, до речі, привело до страшних наслідків, тому що наслідки війна на Сході і вторгнення Російської Федерації робилось під прикриттям нелегітимності київської хунти. А нелегітимною вона в очах юридично була, тому що процедура відсторонення Януковича не відбулася, тому що ця процедура є в Конституції, але законодавча вона ніяк не прописана. Ми, в незалежності від прізвищ президента, майбутніх парламентарів, мусимо прийняти закон про слідчі комісії, про імпічмент президента, щоб уникнути, що якщо колись, не доведи Господь, трапиться те, що було з обранням людини, яка втекла, щоб був інструмент, згідно якого має відбутися процедура усунення. Пане Олексію, як вам звіт робочої групи? І чи не здалося вам раптом, що все ж таки і зміною головою, зокрема, і в цілому, як не в парламенті до цього поставилися, навіть не в парламенті, так, а більше згори, і просто, от як ми говорили до цього з народними депутатами, її так от зливають. Ще не злили, але так зливають. Есть ощущение, действительно, что сливают формат этой рабочей группы. Я в чем-то согласен со своим коллегой, в чем-то нет, касаемо ТСК. У нас есть конституция, где есть норма прямого действия о том, что если парламент в каких-то общественно важных вещах, он может создать этот ТСК. И действительно нужен закон, который еще более усилит эту норму прямого действия. Для меня пример – это ТСК, который создается в Америке. Мы прекрасно видели, когда сидит большой стол представителей всех фракций, их не
не так много, как у нас, которые имеют право спрашивать официально, под присягой, и там уже невозможно использовать это для каких-то политических манипуляций, но это делается для того, чтобы общество знало те процессы, которые происходят, и официально. А сейчас, когда пришел заместитель генерального прокурора и назвал это рабочую работу аматорской, это действительно так. Ну так создайте ТСК и сделайте. Аматорскую, потому что вона просто не має нотрів. Я маленьку ремарочку. Ви не зовсім праві. Дійсно існує права норма стосовно слідчих комісій, але не прописаний жодний механізм ні їхнього створення, ні їхнього функціонування. І тому вона в апріорі може бути створена, але це буде мертвонароджений орган без прийняття закону. Ми з вами, в принципі, говоримо об одному і тому же, просто з різної сторони підходимо до цієї проблеми. То же саме, я знаю, що дуже багато ТСК блокуються, те же саме по соціально-економічному розвитку Донбасу, яка може дійсно задавати питання і отримати ті документи, які потрібні, які є частиною. Для мене теж вопрос, а почему? И он даже не выносится на голосование. То есть есть вопросы и к руководству Верховной Рады, но я хотел бы вернуться к данной ТСК. Но все же таки, какой способ вымогать? Ну, все же таки, у нас парламентско-президентская республика, парламентарии не может вымогать, что поставили на порядок требуем. И поверьте мне, господин Тарута, например, который глава этой группы по Донбассу, по документу, который договорился уже со всеми фракциями, чтобы там были его представители. И она уже была в повестке дня, и мы рассматривали на фракции, что мы положительно голосуем, но потом она исчезает просто из повестки дня, либо перекладывается, и этот вопрос последний до него не доходит. По рабочей группе, ее задание, и Игорь правильно заметил, нового ничего не сказали, но задание это было группы подтвердить те факты, которые были в отчете Гордиенко. Какие-то факты были подтверждены, какие-то опровергнуты. И это была задача. И поэтому, для того, чтобы более серьезно усилить работу, давайте сделаем ТСК, проверим. Если мы сливаем это политический процесс, может быть, наверху где-то что-то договорились, ну тогда мне эти политические игры на самом деле очень нравятся. Я как профессионал, который пришел работать в власть, люблю заниматься професіональними речами, а не гратися в політиканство. Давайте все ж таки пригадаємо, нагадаємо нашим телеглядачам, що ми, не ми, навіть там, все ж таки політики, можливо, зливають, так? Це нам допоможе проаналізувати наш експерт Павло Кругляковський, потім повернемося і, зокрема, вже поговоримо, які інструменти все ж таки мають використовувати народні депутати, так, і у сесійній залі, можливо, навіть поза сесійною залою, щоб переконати, поставити на порядок денний, і тоді подивимося, хто все ж таки проголосує. І, зокрема, закон про тимчасові слідчі комісії і все інше, що необхідно. Про що говорять, але чомусь воно не виливається у практичні дії. Павле, зараз тобі слово, нагадаю телеглядачам, звіт робочої групи. Спасибо, Светлана. Да, действительно, сегодня народный депутат Борислав Береза, глава Временной рабочей группы по расследованию возможных фактов коррупции в правительстве, получил целых 17 минут для того, чтобы представить в парламенте, я акцентирую, промежуточный отчет этой группы по расследованию фактов коррупции. Ну и тут хотел бы обратить внимание на то, что вот народные избранники жалуются на то, что они не услышали каких-то новых фактов, но вот как раз за то, что новые факты озвучивались в свое время и был снят предыдущий глава этой группы, господин Осуховский. А как сказал сегодня Борислав Береза, у него перед ним стояло две задачи. Ну, во-первых, проверить те факты, которые были в отчете Николая Гордиенко, а во-вторых, посмотреть, чем же занимались органы прокуратуры все это время и как продвигается расследование. Я попрошу слайды. Ну вот, хотел бы просто напомнить, о чем шла речь. Николай Гордиенко совсем недавно заявил о том, что в результате проверки были выявлены коррупционные действия на сумму более 7 миллиардов гривен, из которых 3,5 миллиарда гривен попадают как раз на период, когда правительством управлял Арсений Яценюк. Соответственно, приводились примеры нарушений на государственных предприятиях. Вот, например, Укрзалезница, около 300 миллионов гривен растрат, Укрзалезничпостач, более 300 миллионов гривен, Укрпочта 62 миллиона и 1,5 миллиарда Энергоатом. Ну и что же происходило сегодня? Попрошу следующий слайд. Борислав Береза сказал о том, что вот комиссия проработала 35 дней, было обработано 10 килограмм всевозможных документов, проверено 17 государственных компаний, было проведено 570 актов ревизии государственных структур и 1500 уголовных дел, ну, как бы было заведено. Попрошу следующий слайд.
Что самое важное, наверное, на чем акцентировалось внимание, Борислав Береза заявил о том, что, выходячи из доступных материалов, визначаємо відсутність прямых злочинных дій премьер-министра. Але приходимо до висновку, що він є відповідальним за протиправні дії, вчинені членами Кабінету міністрів та керівниками державних підприємств. Ну тут би я особенно подчеркнул, что вот выведение лично Арсения Яценюка из этого расследования происходит уже достаточно давно, даже на самом старте, когда комиссия только, рабочая группа только начинала свою работу. Антон Геращенко, народный депутат и советник министра Авакова, достал специальный документ от Министерства юстиции, в котором говорилось, что Арсений Яценюк лично не упоминается ни в каких документах, связанных с этим расследованием. Попрошу следующий слайд. Ну вот тут нужно отметить, что выступление господина Березы было достаточно скомканным. Многие народные депутаты отмечают, что он не смог правильно выстроить свое послание. И вот цифры потерялись в его выступлении. Больше было субъективного, чем объективного. Но из того, что он сегодня рассказывал, мы можем отметить следующее. Он упоминал народного депутата Игоря Еремеева и нарушения, связанные с его деятельностью в компании ВОК Аэроджет, и называл сумму около 300 миллионов гривен. Также упоминал народного депутата Николая Мартыненко, главу комитета парламентского по вопросам ТЭК, и упоминал нарушения, связанные с компанией «Энергоатом» на 1,5 миллиарда гривен. Фактически все эти суммы были записаны в качестве денег, которые были уплачены государством за аудиторские проверки. Сумма астрономическая. Также упоминалась государственная корпорация ГПЗКУ, и там как бы все было... Все сводилось к нарушениям, связанным с главным бухгалтером компании. Называлась сумма в 162 миллиона гривен. Хотя вот совсем недавно мы обсуждали эту тему и называли сумму около 2 миллиардов гривен, значительно большую. Также упоминалась компания «Укртранснафта» и убытки в размере 2,1 миллиарда гривен. «Нафтогаз» упоминался как компания, которая уже фактически стала банкротом. И компания «Укргазводобывание». Чуть более 350 миллионов гривен убытков. Также Борислав Береза упоминал и главу Нацбанка Валерию Гонтареву и возможные махинации в размере около 2 миллиардов гривен, связанные с аграрным фондом. Ну вот народный депутат Юрий Луценко сказал, что эти факты своего подтверждения не нашли. Попрошу следующий слайд. Да, что еще важно, сегодня на заседании парламента находился также представитель Генеральной прокуратуры. Он отметил следующее. Ну, во-первых, что сумма в 8 миллиардов гривен, ну, около 8 миллиардов гривен, еще находится под проверкой. Из того, что удалось проверить на сегодняшний день, это 685 миллионов гривен. Но эти растраты связаны не напрямую с Кабмином, а с субъектами хозяйственной деятельности, то есть государственными предприятиями. Он называет количество 12 уголовных дел, которые были открыты, то есть по всем пунктам обвинения Николая Гордиенко, и одно уголовное расследование, которое связано с коррупцией непосредственно в правительстве. Попрошу следующий слайд. Ну и тут, наверное, стоит привести цитату Владимира Гузера, первого заместителя генпрокурора, который заявил: «Ці цифри, а це майже 8 мільярдів, на сьогоднішній день свого підтвердження ще не знайшли, бо по всіх цих сумах призначені перевірки. Підняті питання щодо корупційних дій уряду і його голови Яценюка поки не знайшли свого підтвердження». Ну, мені кажется, це дуже важливе уточнення. Попрошу следующий слайд. Ну вот и сегодня сразу же по горячим следам высказался Юрий Луценко, который был достаточно категоричен и сказал следующее. «Я не бачу висновків, а отже не вірю тому, що в цьому складі група може дати результат». Ну и действительно, народные депутаты не поддержали идею продолжения работы этой группы, и Владимиру Гройсману пришлось в личном порядке продолжить работу группы еще на 2 недели. И через 2 недели мы ожидаем, что она сможет представить свой окончательный отчет. Что же в сухом остатке? Мне кажется, очень важным два момента. Первый момент, что работа группы по состоянию на сегодня фактически превратилась в фарс, и вот к ней относиться, ну, к результатам, которые транслируются в публичной плоскости, относиться становится уже достаточно сложно. Ну и второй не менее важный момент, что сегодня и сам Борислав Береза, как руководитель группы и представитель Генеральной прокуратуры, 2 раза подчеркнули, что Арсений Яценюк лично не является причастным к каким-либо коррупционным проявлениям в рамках правительства. Світлана? Павле, дякую тобі за аналіз, дякую тобі за акценти. Власне, я і хотіла поставити таке от запитання і Ігорю Мосійчуку, так і Олексію Рябчину. Зокрема, складається таке враження, що справді просто так потихеньку-потихеньку поховали усі ці факти, перетворивши, як зазначив Павло, на фарс. Але найголовніше висновок, як поставили крапочку, що Арсеній Яценюк невинний. Ні до чого. Ну, я б тут би трохи б заакцентував... Під політичним піаром поховали все, да, і це розмилося, якби не шум. Я тут би заакцентував трохи увагу. Давайте. В інший бік. Дивіться,
Тут не сказав експерт про дуже важливу річ, про яку говорив Юрій Віталійович Луценко, підходячи до Борислава в залі. А саме, Борислав озвучив з трибуни частину звинувачень, цифр, назву компаній і міністерств, яких немає в затвердженому робочою групою звітів. Тобто станом на затвердження цього не було, потім це додалось. Звідки він це взяв? Чому це взяв? От Юрій Віталійович дуже емоційно з ним мав спілкування, так як я сижу поруч з Бориславом, я все це бачу, і колега недалеко. Я підтверджую, так. Да. Чому? Тому що, м'яко кажучи, я думаю, зміна керівництва кінцево звела діяльність робочої групи в ноль. Чому? Тому що як це так? Ти голова робочої групи, ми тобі, як члени робочої групи, доручили озвучувати звіт, який затвердили. Ти виходиш і говориш частково інші речі. Яка довіра після цього може бути всередині групи, в парламенті до керівника групи і тому подібне? Якщо говорить за Арсенія Петровича, то з самого початку, навіть сам Гордієнко, він говорив як? Уряд Яценюка, уряд Яценюка. І коли йому ставили питання про Яценюка, він говорив, так, жодного підпису немає. Звичайно, ніхто з Арсенія Петровича відповідальність не знімав і не знімає, тому що політичну відповідальність в будь-якому випадку керівник уряду несе за всі свої міністерства. Але хочу наголосити, і це важливо, думаю, колега погодиться, для того, щоб уникнути в майбутньому, бо це вже 25-й рік історія триває з держпідприємствами, в яких то корпоративи зі Снігурочками, то мерседеси втричі дорожчі, ніж в самому дорогому салоні прибиваються, то ще щось. Щоб це уникнути, мусимо зробити прозорий реєстр ДП, призначених керівників. І людина, призначаючись, має знати, що не буде ТСК, ЦСК чи Дніпра, а буде тюрма, якщо буде вкрадено. І все. А у нас виходить так, існують міністерства, міністерство ДП, там якісь фейкові директори стоять, які потім то бігають по всьому світу. І бухгалтера. І бухгалтера, то бігають по всьому світу, то десь іще. І 24, це що, при Арсенію Петровичу тільки? Да при всіх прем'єрах це було, і при всіх урядах, і всіх парламентах. ДП завжди було ямою, де в більшій чи в меншій мірі, але провалювались кошти. Чому? Тому що там сидить керівник, от сьогодні озвучувались цифри, і до цього, я знаю, я сьогодні озвучував деяким підприємствам, які вимивають кошти. Озвучував сьогодні колега Лозовий. В Міноборонпромі державне підприємство «Інпульс» в Києві знаходиться. Вони купили за 860 тисяч планшет. Як ви думаєте, от ваш планшет коштує, чи ваш колега 860 тисяч? Я таких цін не знаю. От, а вони купили. 19 мільйонів витратили за останній місяць через фейкові кампанії на закупівлю необхідної їм продукції по втричі завищеним цінам. Я вже звернувся до військової прокуратури, бо військовий завод. В країні йде вимивання тотальне коштів. І коли на це дивляться підприємці, то вони так само вимивають кошти. Наприклад, у мене на моїй рідній Полтавщині сільські традиції підприємства. Засновник росіянин, директор росіянин, свиноферма на 50 тисяч голів скота, якщо говорити, а оборот, мов би, там не 50 тисяч, а 2 мільйона. Притому податки сплачуються, вроді би там дві хрюшки бігає. І ДПІ все перевірило, і все, але нічого не робиться. І саме головне, от в цьому всьому, що я почув, ГПУ не реагує ні на що. Нема реакції прокуратури. А значить те, що ми зупинили реформу прокуратури, є глибокою помилкою. Прокуратура має функціонувати і працювати виключно по напрямках прокуратури.
А у нас відбувається що? Тут ми не перевірили. Другий місяць, так, колега, звинувачень Гордієнка, йде другий. Другий місяць ми не перевірили. Депутатських звернень і запитів на ГПУ по корупції по всій країні безліч. Я б хотів, щоб вони прозвітували, скільки по депутатським запитам і зверненням закінчених справ. Не порушених кримінальних проваджень, а завершених справ. Так. Пане Ігоре, і давайте все ж таки ще пригадаємо, була година запитань до уряду, і, зокрема, одне запитання і відповідь прем'єр-міністра стосувалося безпосередньо від фракції «Батьківщина». Це так. Мається на увазі щодо питання підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Зокрема, Арсеній Петрович Яценюк сказав, що аудит на підвищення тарифів на енергоресурси буде проведено дуже авторитетними міжнародними компаніями для того, щоб закрити політологічну лавку. Не буду далі продовжувати, давайте його послухаємо. Щоб закінчити оцю брехливу істерику по тарифам, коли графіки показують, які не відповідають дійсності. 2 плюс 2 – це 4, це не 3 і не 5. 2 плюс 2 – це завжди 4. Я вчора провів нараду з НКРЄКП, це Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг, Нафтогазом, Укргазвидобуванням, до речі, на ініціативу фракції «Самопоміч». І у нас наступна пропозиція. Всі тарифи, які встановлені незалежним органом, підкреслюю, це не уряд, а незалежний орган, повинні пройти аудит найбільших 4 міжнародних світових компаній. І ми тоді закриємо цю політологічну лавку про те, хто бореться за долю українців. Треба було 5 років тому боротися, коли підписували ціну на газ. Пане Максим, ну, зрозуміли, в чий бік був цей закид? І щодо того треба було думати 5 років тому, коли підписався газовий контракт, так? Це у нас був 2009 рік, будемо брати все ж таки. От. Ну, і з приводу і графіків, і усього. Во-первых, я очень рад, что я оказался в фракции «Батьківщина», где у нас есть такой сплав молодости, и опыта. Мои более опытные коллеги, как только не создали ТСК по тарифам и по Гордиенко, создали как бы рабочие группы, сказали, это слив, и я сегодня увидел приблизительно то же самое, поэтому я очень рад научиться такому опыту. Сегодня можно было видеть, когда спикер ставил, например, на голосование вещи, которые он и не обязан ставить, было видно просто, и коллега подтвердит, ну не было людей, карточки там повсовывали все, и поуходили домой, чтобы зарплату получить. Было видно, спикеру прекрасно знает, получит он за это голосование голоса или нет. Но надо было показать еще, что нету такой поддержки. То есть вот этот вот фарс и вот этот вот какие-то... Надо было, вот я просто скажу, я уже понял, надо было сделать, чтобы Арсений Яценюк был виноват, сделали бы. Надо, сейчас показали, не надо, по крайней мере, чтобы Арсений Петрович был виноват. Показали, что не виноват, но все равно, я думаю, что крючок этот и остался, потому что, как вы заметили, генеральный прокурор сказал «пока». То есть есть какие-то моменты. Касаемо тарифов, я принимаю участие в заседаниях этой рабочей группы по тарифам, и главой этой рабочей группы не является Юлия Владимировна Тимошенко или представитель нашей партии, главой является Оксана Бабак из фракции «Самопомощь». И на финальном заседании этой рабочей группы, которая отработала, поверьте, там тоже по 10 килограмм документов было, которая работала все праздники майские, и перелопатили действительно очень много материалов, и я в том числе. Олена Бабак приходила, и рад, что вы подтвердите. Рабочая группа сказала, что ей недостаточно материалов и попросила продолжить еще работу, но уже видно, что эти тарифы есть подозрение, что нужно пересматривать. И то, что эта рабочая группа сказала, уже... Пані Олена сказала, что есть запитания, и справді треба еще додатковые материалы для того, чтобы... Конечно же. Я очень рад, если будут действительно проверка международных аудиторских компаний, выберут... Я только за прозрачные назначения. Я не перебивал коллегу очень долго, ладно. Но эта рабочая группа и уже плюс какой... вывела тарифы в публичную плоскость, потому что тарифы должны быть назначены и не так, как сейчас они назначены НКРЕКМП с нарушением, потому что нету объема газа, баланса газа, не было его утверждено, поэтому тарифы уже есть основания пересматривать, и это было тоже сказано на рабочей группе. Но выведя дискуссию в профессиональную и публичную плоскость, уже мы добились того, что НКРЕ подал заявление, и Кабмин подписал, кстати, и признал свою ошибку, что нормативы на потребление тепла без учета счетчиков завышены. И теперь
Вони повинні бути пересмотрені. Петрович скаржиться, ну, я не буду повторювати його слова, тому що мені якось, ну, не дуже у цій студії говорити на НКРЕ про те, що він уже до них не може достукатися півроку. Ну, це з приводу підключення до енергомереж. Ну, пам'ятаєте, що вони говорили? Взагалі, ми трохи невірно, і Арсеній Петрович, в тому числі, відносимося до НКРЕ. Чому? Тому що його виконуючі обов'язки призначений в неконституційний і в незаконний спосіб. Там є підозріння, що він создан, коли сливався в ЄДІ на НКРЕКП. Да. Так само. Там теж є питання, що він нелегітимний. Потрібно починати з цього. Це раз. Друге. А це процедури. То, що ми повинні робити в парламенті. Процедури. Да, моя думка, що складова тарифів є два моменти, які дуже зменшити їх можна. Але це буде незначне зменшення, хоча для кожного українця воно буде відчутне, тому що насправді люди отримують копійки. Але є дві складові, які є дуже такими підпитаннями. Це те, про що всі говорять про контракти і газ, тому що одна третина російського газу по ціні перебиває більше половини спожитого газу. А друга складова, це болюча, звичайно, для колеги, це те, що в тарифі закладено вартість енергоресурсів, які ми поставляємо на окуповані території, і за які, на жаль, ми не отримуємо ні копійки, і це все лягає на плечі людей. Кстати, я би хотів сказати, люди, я общаюсь з людьми з Донецька, вони платять, вони хочуть платити. Тільки кому? Там по українським реквізитам, по інтернету можна, люди платять до сих пор, тому що вони до сих пор вважають Донецьк і Луганськ. Але яка кількість? Понятне діло. І яку кількість використовують подонки, які контролюють зараз це саме. Согласен. Тому з цим також треба щось вирішувати, бо так далі, ну, ми ж не можемо. А з іншої сторони, якщо ми обособимо цей ринок і створимо ще там більше такого квазі-государства, яке буде сам російський газ потребляти, тут теж є політичні моменти. Колего, ми вже не уособлювали Крим, продовжуємо з ним торгувати, постачати електроенергію, воду, газ і все на світі, а там сажають людей, бо їм приснилося, що вони з Азова чи ще откудись. От я хочу, у нас буквально залишилося 5 хвилин до завершення нашої розмови, і все ж таки, ну, принаймні, в режимі такого нон-стопу і бліцу поговорити про те, що провели цього тижня, які перспективи на наступний пленарний тиждень, так? Дуже показовою була напередодні ситуація, зокрема, коли провалили закон щодо приватизації і, зокрема, провалили голосування щодо членів Вищої ради юстиції. Так. Ну, тут я б сказав, що ніхто не провалював голосування, його не було. Чому кого саме? Голосування по Вищій раді юстиції, воно відбудеться... Але провалення не було, було лише дві кандидатури, третю не могли узгодити ніяк. Ні, було дві кандидатури. Ми збиралися голосувати за дві, не хватило времени. Тут не в тому на ні. Лічильна комісія працювала. Колего, ні. Ні, насправді ні. Насправді навіть ці дві кандидатури, дивіться, що виходило. Народний фронт і Блок Петра Порошенка висунули свої дві кандидатури. Але вони не пройшли узгодження коаліції. Тобто всі фракції коаліції ці дві кандидатури не погоджували. Вони чомусь вважали, що якщо вони мають право, ну, на висунення, то всі мають іти в одобрям, ну, за кандидатурами. Плюс не вистачить. Але вони збиралися брати на себе політичну відповідальність. Квотний принцип, от як в уряді. Ні, а ми були і є проти квотного принципу, і сама коаліція створювалась не на квотному принципі. Тому ми й сказали, по-перше, дайте нам трьом фракціям узгодити свого кандидата, а по-друге, давайте ми свого винесемо, ви своїх на раду коаліції, всіх трьох узгодимо і одним голосуванням проголосуємо. Це якщо говорити за те. Якщо говорити за провал по приватизації, то уряд має підчистити список від об'єктів, ну, які, чесно кажучи, ніколи не будуть проголосовані в парламенті. Доки будуть там Укрспирт, ну, це ціла галузь,
якщо б там було приватизація якогось завода спиртового, що, це було б логічно. Ну як можна цілу галузь приватизувати? В мене особисто. Наймасштабніша приватизація за останні 20 років, як сказав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Це прямі інвестиції, це прямі робочі місця. Це я цитую. Це... Комуніцирувати можна як угодно. Да. А хто-то скаже, так, яке время зараз продавати? Дивіться, чому ми маємо... Я вам скажу, більше, давайте дуже коротко, мало часу. От скажіть, кандидатуру на голову фонду держмайна Ігоря Білоуса ви підтримуєте? І в контексті наймасштабнішої приватизації. Фракція ще не визначалась, особисто я проти. У нас ще також не було обговорення цих кандидатур, і я так розумію, що... А бекграунд історії Ігоря Білоуса, пане Олексію, пам'ятаєте? Я особисто проти. Був звинувачений у корупції, так? Потім все ж таки, ну так мовити, відмили. Я можу тепер сказати... в контексті там перспектив ухвалення закону про приватизацію і проведення наймасштабнішої приватизації. Я б відхилив ваші думки, от чому всі журналісти зараз зосередились, хто ж очолить. Та відбудеться все і всі очолять. От давайте на четвер подивимося. В четвер в Раді відбудеться насправді грандіозна подія, дай Бог відбудеться. В четвер мають голосуватися в першому читанні всі правоохоронні закони. В четвер має нарешті вступити в силу закон про прокуратуру, ну, тобто проголосований бути. Розумієте, це наскільки масштабніше, що... Буде? Ну, принаймні, наш комітет розглянув, прийняв до відома, до наступної середи відпрацює і готовий подати на перше читання. Є багато спорних питань, надзвичайно багато. Але ми до середи впораємося і подамо. Чому? Тому що люди чекати реформ правоохоронної системи не будуть. Коли суспільство стає на бік вбивць міліціонерів, то ми всі розуміємо, що щось з правоохоронної системи. А відставка Авакова може бути чи ні? Не на цьому етапі. Після голосування, можливо, і буде розглядатись. На етапі прийняття законів це може призвести до їхнього... провал. Пане Олексію, от як ви гадаєте, якщо говорити про четвер, про ці правоохоронні усі закони, так і, зокрема, про відставку Авакова? В нашому парламенті щось прогнозувати невозможно. Ти сидиш, збираєшся голосувати за закон, тут хтось заблокував трибуну або виступив з політичним заявленням і пішла якась драка, тому професіонально, ну, дуже трудно працювати в парламенті. І я хотів би заметити, що я не хотів би говорити о кандидатурах. Я проти самого квотного принципу. У нас повинні бути конкурси. У нас повинні прийматися участь общественно. Всі повинні подаватися. Коли, погоджуюсь, ми провели конкурс на антикорупційний комітет. І нічого страшного. Чим це закінчилось? Но зато нету претензій к кандидатурі, нету претензій к процедурі. Як є? Процедури. И процедуры, была. Они важны. И, по крайней мере, это неожиданность. И не было, хотя я согласен, что иногда такие конкурсы проводятся, что мама не горюй. Поэтому мы должны стремиться к действительно прозрачным процедурам, а не так, что кто-то что-то договорился, назначаем этого человека, и все, потому что он наш. Вот я против того, что наш мерзавец, но дивіться, наш. Тут ми, наприклад, виступаємо за принцип відповідальності, а не за принцип там конкурсів чи щось, відповідальності. От навіть якщо грубо брати по Кабміну, перемогла партія на виборах, її прем'єр, вона має право формувати повністю уряд. Щоб не відбувалось те, що на останньому засіданні уряду, коли прем'єр пропонує одне, президента міністри роблять зовсім інше і так далі. В Європі єврокомісари вибираються по квотному принципу і, можливо, навіть не професіональний в цьому. І там є політична відповідальність. Але якщо назначення на якісь важливі професіональні должності, прозрачний процес, всі подаються, і немає сумнення к цьому кандидату. Тобто, відбувається обговорення общественності, і всі це бачать. Тому ми повинні розділяти політичні речі і професіональні. А їй кажуть, іди гуляй, кандидат переможець уже є. У нас, я знаю, що на должность советника міністра там по туризму зробили конкурс в 5 етапів, а на замміністра проводили прозрачний конкурс з вже відомими кандидатами. Давайте будемо говорити про те, що є, уже будемо ставити на сьогодні крапочку в нашій розмові. Загалом, наступний тиждень парламентський, зокрема, обіцяє бути гарячим, оскільки ще має розглядатися, зокрема, і питання щодо подання Генпрокуратури на зняття депутатської недоторканності з двох народних депутатів Сергія Мельничука, Сергія Клюєва, і регламентний комітет вже має розібратися з цим
20 травня, а до 19 травня він попросив цих двох народних депутатів дати свої пояснення. Тож, окрім четверга, з приводу правоохоронних законопроєктів, так, окрім, зокрема, перспектив зняття депутатської недоторканності з цих двох народних депутатів, можливо, навіть і закону про ТСК і так далі, ще й саміт у Ризі буде, а це так само матиме свій відгук і свою реакцію. Тож подивимося, яким буде наступний тиждень для України в цілому і для парламентарів. Зокрема, я дякую вам, ми чекаємо вас в гості і в студії великого ефіру. Дякую вам, що запросили. Дякуємо. Дякую глядачам. Ігор Мосійчук, народний депутат України, фракція Радикальна партія Олега Ляшка і Олексій Рябчин, фракція Батьківщина. Дякую вам, великий ефір триває. Просто зараз я передаю слово Василю Апасову і його рубриці «Опасний фейс».